Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 20 квітня. 421-й день повномасштабної фази 9-річної війни, яка триває сотні років. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині. Поїхали! Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 57 авіаційних ударів. Зокрема, застосував 26 БПЛА типу «Шахет-136». 21 з них знищено нашими захисниками. Також російські потвори здійснили 69 обстрілів з РСЗВ. Підрозділи Сил оборони України відбили понад 55 атак противника на сході країни. Найзапекліші бої йдуть за Бахмут та Мар'їнку. З останньої з'явилося відео, зняте з кацапського танку. Можна побачити, що місто зруйноване вщент. Але в відео є і дещо більш оптимістичне. Що саме? Кацапня зафільмували, як їх розвалили ЗСУ. Відео з Бахмута висвітлили бійці 228-го батальйону. Саме так зараз виглядає місто-фортеця. Місто, яке взяло на себе найпотужніший удар Ерефії. Місто, захисники якого справжні титани, що стали кісткою в горлі потворам, вбивцям та всьому російському мотлоху. Але всі ми знаємо, що буде з вишхребками, які прилізли до нас з війною. Кожного знайдемо, кожен буде нести відповідальність за свої дії. Як це уже зробили більше за 184 тисячі кацапських потвор. Горіти вам всім в пеклі. Є й більш розумні аборигени із Рефії. Вони обирають жити та пачками здаються у полон українським воїнам. І користь від них є. В майбутньому Україна їх обміняє на наших героїв. І повірте, в нашому полоні краще, аніж у Мокшанському окопі. Умови проживання цих потвор – це майже курорт з триразовим харчуванням. Краще, ніж у 80% населення Росії. І це краще, ніж в руснявій армії. Саме це і підтверджує черговий вагнерівець, якого взяли наші ССО. У всіх у нас тільки одна ціль. І все, більше у нас нічого не об'єднує. Сказали, за любое неповиновення буде розстріл. Ну, перше, ти казав, що, типа, я додому хочу. Далі пропоную вам подивитися серію вибухових подарунків від ЗСУ для кацапів. 110-та бригада спільно з артилерією знищують ворожу піхоту у селі Красногорівка, Донецька область. Вийди, кохана, я працею зморена. Ну, ви розумієте, що це не вокал, це ескіз к вокалу. На хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена. Хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що ніженькі босиї. Точиш холодну росу. Холодну. Я ж тебе вмила, я аж до хати ванки сам на руках донесу. Я
Знищення рашистської позиції розрахунку ПЗРК українським FPV-дроном. І я нагадую, місця спокійного вам не буде в цьому світі. Приходите в мой дом, мои двери открыты, буду песни вам петь и вином угощать. Українські морпіхи за допомогою 120-мм міномету знищили рашистський танк. Працює 35-та окрема бригада морської піхоти. Результативний штурм ворожої позиції силами оборони України. Воїни ЗСУ перемололи кацапів. Наші оборонці втрат не понесли. Отже, штурманули позицію. На щастя, тут, слава Богу, в нас обійшлось без втрат. Ситуація кардинально протилежна. Ось така трішки висота. Берег Ярка. Самі вони, сам штурм був добре спланований, працювали всім, чим необхідно. В результаті посадка тупо викошена. Весь ліс вже просто мертвий. Знищено 4 ворожі протитанкові гармати та 2 ваговози боєприпасів окупантів. Спільна робота артилеристів Великокнязівської бригади та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До вашої уваги. І красивої роботи снайперів вам. Це праця групи 8-го полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України за 2 зимові місяці. А наостанок хочу вам продемонструвати аборигенів Зарефії, які ниють. Жінці мобіка замість обіцяної машини та дров дали 2 квитки до цирку. В принципі, все логічно. Одну тварину забрали в цирк, а іншій дали туди білети. Мой муж 24 января 23-го года добровольно мобілізован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли 2 билета в цирк. ЗСУ теж продовжують роздавати квитки, але не до цирку, а до пекла. 670 потвор навічно стали добривом родючому чорнозему. Також за добу українські воїни знищили 2 танки та 10 бойових броньованих машин. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!